8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Протягом прямого ефіру на екранах ви побачите нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції нашого телеканалу, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у соціальній мережі Facebook. На території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова провели службу та освятили початок будівництва каплиці святого пророка Іллі, якого вважають покровителем льотчиків. Так виглядатиме майбутнє каплиця святого Іллі. Її зведення стало можливим завдяки спонсорській допомозі громади Миколаєва. Хто саме дав гроші на будівництво та скільки це коштуватиме, військові не кажуть. Каплиця буде дерев'яною, зверху купол, а сам об'єкт називатиметься духовним центром. Внутрішнє приміщення має мати розмір 36 квадратних метрів. Тобто із розрахунка, як рахують, тобто три прохожанина на метр квадратний. Ну, такі технічні характеристики, тобто до 100 осіб може розміститися споруда. Для зведення каплиці вже закладений фундамент. Ігор Литвинюк каже, за 3 місяці роботи мають завершити. Їх виконують 2 будівельні фірми – запорізька «White Building» та київська «Комфорт». Завтрашнього дня починається монтування каркасу, і це дуже швидко монтовано. Це вже 4-та споруда, ми першу зробили для 36-ї бригади в селищі Дачне, Одеська область. Другу споруду зробили на 72-му містечку для 406-ї бригади. Вона вже наполовину зроблена, завтра теж її почнуть робити. Ну і це вже буде якби третя споруда Миколаївського гарнізону. Тимчасово виконуючи обов'язки командира 299-ї бригади Сергій Самойлов каже, каплицю на території військової частини хотіли звести ще у 2012 році. Почали у 19-му. Ніяк у нас не вийшло почати будувати. От. Капличку, там то війна трохи вмішалась. Зараз громада допомогла. Військовий священник отець Володимир, який є духовним наставником у 299-й бригаді, будівництво каплиці радіє. Поки її немає, бесіди з військовими веде в казармах і на плацу. Спільна робота зараз і вже Православна церква України, і спільна робота буде і держави, і церкви, для того, щоб виховувати майбутню молодь, щоб молодь була добра, молодь була побожна, молодь була щира. І ми знаємо, що людина, яка живе з Господом, та людина є щаслива. Тому ми починаємо, більшості, скажімо, з військовослужбовцями, ті, які приходять, ми більшості, виходить, з нуля починаємо спілкування, певну базу християнську. І в нашому спілкуванні я намагаюся давати міжконфесійні знання. Поява такої будівлі, не просто будівлі, а можна сказати святині на території військової частини, дуже позитивно вплине не тільки на мене особисто, а й на тих товаришів та побратимів, які знаходяться в цій військовій частині. Тому що, по-перше, це атрибут віри, атрибут гордості. Це якби буде піднімати бойовий дух наших солдат. І це дуже важливо. Я думаю, я як учасник бойових дій, я багато разів звертався до капеланів, і це дуже допомагає. На території Миколаївського гарнізону ця каплиця буде 3-ю. Настоятелем в ній отець Володимир, представник Православної церкви України. Втім, каплицю, зведену як духовний центр, зможуть відвідувати прихильники всіх конфесій. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники готуються до святкування Водохреща, організовують рейди та тренують особовий склад. Під час рейду рятувальники відвідали прибережні зони у Корабельному, Заводському та Інгульському районах. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області перевірили стан криги на водоймах, проінформували місцевих жителів про правила безпеки на воді у зимовий період та перевірили наявність захисного спорядження на спостережних пунктах. Був проведений рейд по місцям проведення водохреща, де буде здійснюватися масове купання людей. В Заводському районі визначено 3 місця, а саме обласний яхт-клуб, спорткомплекс «Динамо» та узбережжя «Намив». Всі ці місця готові до проведення даного заходу. На кожному з цих об'єктів буде чергувати представник Державної служби з надзвичайних ситуацій з відповідним спорядженням. Також рятувальники організували показові тренування.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій демонстрували різні способи порятунку з ополонки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Ми повернемось вже о 13:30. Наразі передаю слово в студію «Нового дня».